Я маю честь привітати вас з 66-ї річниці УГВР, привітати вас з завтрашнім святом Петра і Павла, побажати вам всього найкращого від імені Всеукраїнського об'єднання «Свобода», від імені її лідера Олега Тягнибока. І тому, власне, дивуємося, як, говорячи про нашу Верховну Раду, як вона, перебуваючи в більшості, зуміла програти меншості. І програли ми не зовнішньому ворогу, не москалю, ми програли своєму внутрішньому ворогу. Чому? Тому що в Верховній Раді чвари, зелена жаба заздрості, довга кишеня особистих інтересів. Ось що довело до програшу. Ось що довело до того, що ми маємо зараз. Свобода довший час говорить про люстрацію, яку треба було давно провести. Всі завжди говорили, всі наші найшановніші депутати, не на часі. Що зараз робить партія влади? Мені можуть зараз підтвердити районні керівники. Отримали анкети, в яких треба говорити про політичну приналежність кожного керівника. Хто як голосував на попередніх виборах, хто голосував за якого претендента. То що ми маємо на це сказати? Ми повинні організовувати спротив. Ми повинні робити фронт спротиву. Спротив в Верховній Раді вже нічого не дасть. Дякую. Спротив вулиць, майданів, скверів наших міст. Оце буде наш спротив, і яким ми докажемо, що Україна є, яка об'єднає тих людей, які мають серця і які люблять свою Україну. Слава Україні! Дякуємо! З 11 липня по 15 липня в 1944 році відбулася знакова подія, заснували УГВР. І відтоді, на протязі вже такого довшого періоду часу, за незалежної України кожного року вшановують початок УГВР. І сьогодні 66-та річниця утворення УГВР. Проходить на Самбірському районі село Сприня. Ну, як ви сьогодні бачили, мали змогу подивитися, що серед всіх політичних сил Самбірська організація, Всеукраїнське об'єднання «Свободи» представило гідно найбільшою чисельністю членів партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода», що можна було дивитися, бачити і по символіці. Ми зробили сьогодні автопробіг Самбір, Чуква, Воля Блажівська, Звір.